Доброго дня. Спільний проєкт «Укрлайф ТВ» і видавництва «Дух і літера». Я Костянтин Сігов. Сьогодні наш гість – пан Володимир Тихий. Доброго дня. Доброго дня. Ви є автором книги «Що читати? Знайомство з нонфікшн». Отже, «Що читати?» – це актуально для всіх. Дуже цікаво, чому нонфікшн? Я можу пояснити нашим глядачам, що ви не тільки автор цієї книги і багатьох розвиток, які друкувалися поспіль в газеті «Україна молода» і в інших джерелах. Ви також учасник, спонсор премії нонфікшн. І приємно зазначити, що вона діє вже кілька років, цього року особливо був резонанс. Отже, нонфікшн. Чому саме цей жанр вас так приваблює? Чому саме нонфікшн, тобто не придумане, не перекладне, як поняття? Поясніть, будь ласка, вашу зацікавленість в цьому. Бачите, нонфікшн – це аналіз з одного боку, а з іншого боку нонфікшн – це особистий погляд. Особистий погляд. І за визначенням, автор нонфікшн має бути впевненим в тому, про що він пише. От, тобто, це не обов'язково має бути суто документальна робота, ні. Але це повинно бути щось реальне. Аналіз реальних фактів, реальних подій. Угу. Тобто, це не придумане. Це особливо актуально сьогодні, коли багато хто каже, що ми втрачаємо реальність. Все стає фейком або фікшеном, або майже все, бо певна ідеологія на це претендує. Отже, повертатись до ґрунту реалій є дуже важливим сьогодні. Звичайно, і ще одне дуже важливе. Чого от я вважаю, що потрібно було заснувати цю премію? Ага. Ми повинні відзначати і вибирати ті книжки, які актуальні для нас сьогодні. Так. Тобто дуже багато можна розумного написати там про дзен-буддизм, по там історії давньої Греції, про археологічні розкопки. Але якщо воно не є актуальним для нас сьогодні, то я б його трошки відклав на потім. Угу. Справа в тому, що ми, коли жили при радянській владі і перші десятиріччя в Україні, з одного боку була залізна завіса, через яку дуже мало що просочувалося. Угу. З іншого боку були фінансові проблеми, коли люди просто не могли собі дозволити ні поїхати кудись, ні купити якусь книжку. Ми жили в вакуумі, ми відстали на десятиріччя. Ми не бачили, як розвивається світ. Це треба надолужувати. І це треба надолужувати, вибираючи в першу чергу те, що важливо сьогодні, саме сьогодні. України починають вже серйозно ставитись до присутності і цього жанру, і цієї відзнаки, називається Пулітцерівською премією України. І цього року ви обрали, дуже конкурентний був серйозний список людей, які потрапили в шорт-ліст. Книга Володимира Панченка «Повість про Миколу Зерова» отримала відзнаку, і це дуже важливо, це дуже гарний, знаний викладач Могилянки, історик і критик літератури. І ще один викладач Могилянки, філософ, історик, критик, журналіст Володимир Єрмоленко «Плинні ідеології». І, власне, ця книга – це аналіз ідей, критика ідей і політики Європи 19-20 століття, дуже актуальний і сьогодні саме тому, що він вдало критикує і нацизм, і расизм, і комунізм, і ті речі, які сьогодні спокушають зі Сходу і із середини. Чому саме ці книги ви подумали обрати, чим, наприклад, Панченко вас привабив? Я зразу скажу, ага. Я не входжу в журі премії. Ага. Я вважаю, що для мене це був би конфлікт інтересів. Угу. Я спонсор, ми з сином дали достатньо коштів, щоб непогані за нашими мірками премії давати протягом 4 років. Угу. Можу зауважити, що поки що ніхто не додавав у той фонд. Uh-huh. Uh-huh. От. Але якби
входити в журі. Все, ми про це не будемо. Але я просто скажу, журі – це дуже важлива частина. І цю роботу забезпечує Всеукраїнський рейтинг «Книжка року» експерти. Ну, ми знаємо, рейтингу. Костянтин Родик, от експерти «Книжка року», не всі, але є там група десь 15 експертів, які Сергій захотіли, Пролеєв які там є і економісти, там є і природничники, там є гуманітарії, ну їх більше, там є літературознавці, історики, словом, так. Ті фахівці, які можуть з різних сторін подивитися як на... Як кажуть, по гамбурзькому рахунку, так. Критично. І кожен виставляє свій особистий рейтинг. І ми в статуті цієї премії прописали, що це цікаво. Має оцінювати, ось я не взяв, це має оцінюватися за трьома параметрами. Це перша актуальність для розвитку сучасної України в демократичному національно-свідомому напрямку. Друге, це повинно бути дуже гарно обґрунтовано. От, спиратися на документи, спиратися на якісь реальні... Серйозна джерельна база. Джерельна база дуже, дуже добра була. І якщо це, а дуже часто в такий жанр, це узагальнення того, що вже є. Професійні історики пишуть оте товстелезні томи. Синтез. Так. Їх треба якось звести. Для людей. Це як в математиці. Це має бути формула. Так. От, формула частенько буває теж не дуже коротка. А третє – це гарний стиль і здатність зацікавити читача. Тут це наявне, вони через блискучі стилісти. Через те, що немає Панченко, сенсу брати товсту книжку, якщо вона не є... не написана так, що вона легко читається, так, що там читач весь час очікує чогось нового, то її не прочитають. Особливо, коли пишеш про Миколу Зерова, треба бути на рівні, і присвята Брюховецькому теж зобов'язує. Це по-перше, а по-друге, знову ж таки, це 30-ті роки. От, тобто, вже читач має бути підготовлений. Українське відродження, так. Читач має бути підготовлений, має розуміти, чого. І він повинен, якби, з цієї книжки зрозуміти, чого не вдалося тоді. І як ми можемо зробити, щоб цей раз нам таки вдалося. Так. Ну, і ви, власне, автор. Ви писали також рецензію на книгу, яка минулого року отримала відзнаку. Це Ушкалов про Сковороду, ловитва невловного птаха. І це означає, що ви писали рецензію, книга вас зацікавила. Я не пишу рецензії. От, я проти того, щоб називати, що те, що я пишу, це рецензія. Це не рецензія, це дайджест. Дайджест, тобто це дайджест, стисла. Тобто я описую те, про що ця книжка, своїми певними коментарями. Вибираю те, що я вважаю важливим сьогодні, зараз. Так. От, може десь якісь критичні зауваження, але то не є. Тобто це огляд книжки. От. Але дозвольте зауважити, ваші дайджесті, ваші статті про книгу Ушкалова, ви ставите запитання, якого нема в книзі. Ви ставите запитання, чому при житті Сковороди не знайшлося видавця, який його б гідно і гарно надрукував. Це ваше запитання. Це моє запитання. І це цікаве запитання, як виклик. Ви бачите, я вважаю, що книжка «Що читати нонфікшн» – це теж жанр нонфікшн. І жанр нонфікшн, як я вже згадував, це має бути авторське бачення. Так. Авторська позиція. І от моя позиція як автора, якраз мене це муляє. Мені це муляє. Чому? Так. Йому давали на життя, йому оплачували там... Сковороди блукав всією Україною, були далі, спонсори, були але книги не видали. Ніхто не видав. У вас є гіпотеза, чому? Ви знаєте, є. Є. Через те, що як тоді не було якби суспільного дискурсу в
суспільстві. Так. Так само, як і зараз, дуже немає. Бракувало. Майже немає, угу. дуже мало. І через це, по суті, от його праці нікуди було вставити. Якщо ми візьмемо Києво-Могилянську академію, він там не довчився, він там вчився, він там трошки навіть викладав. Але ну звідки його гарна латина, наприклад? Ну, звичайно, і грецька, звичайно, так. Звичайно, да. І грецька, і латина. Угу. Він певний час він викладав в Харківському університеті, так. Коли він був заснований. Але Києво-Могилянська академія йшла по єзуїтським підручникам. Так. І якби Києво-Могилянській академії ну, не з руки було брати Сковороду, який нічого не надрукував, і брати його роботи. Вони повинні користуватися академічно визнаними. Ну, тобто, скоріше підручники, ніж діалоги про абетку світу. Звичайно, так. Звичайно. Так. От, отже, в Києво-Могилянській академії йому дороги не було. Він був непростою людиною у спілкуванні. Угу. От, і ті спонсори, які йому оплачували там одне, друге, третє, вони, я думаю, були дуже раді з ним поговорити. Спілкуватися. Але ніякої ділитись ідеї іншими мотивації не було. А ясно, що у Сковороди не було самого жодної можливості щось самому. От просто от до того питання, що я не пишу рецензії. От це Financial Times. Так. От ідея Review of Books. Да, ага. Review of Books. Оця ідея в мене з'явилася тоді, коли я от літаю, я читаю ці Review of Books. З літаків у вас, да, натхнення. З літаків. Так. І нема нічого подібного. Я побачив, що інколи Родик на своїй книжці року або сам пише дуже гарні огляди книжок, або він надає оцю шпальту свою, в нього там одна шпальта так, є. Він її знаємо. Надає літературним критикам, так. Які часто пишуть критичні статті. І це хороші критичні статті, але це літературна критика. От. Так. А я вважав, що треба писати сторі. Так, історію собі було. Те, що привертає читати. Увагу на так, справжні. І от якщо ви подивитеся по змісту, то от перша стаття, яку я прочитав книжку «Незакінчена війна». Вона вийшла так. Якраз. «Примарний мір» 1945. Так, да. «Примарний мир». Даллас. Чого він примарний? Поганий переклад назви. Так. Ну, як це часто буває. З переклади є проблема. Я її прочитав і якраз із цією от історією про те, що буває, коли закінчується війна. Угу. От, автор вважає, що це ключовий період, що він навіть важливіший, ніж сама війна. Угу. От, через те, що коли війна закінчується, починається нове життя. От ми попали в цей період, і ми від цього періоду дуже сильно постраждали, коли війна закінчилася. Я прочитав, думаю, ну хто її візьме? Це книжка 760 сторінок. Угу. Коштувала вона тоді. Ви її наблизили до людей. Да, я вирішив, що її треба наблизити і переказати хоч би основні ідеї. Я написав цю статтю і послав Родику. А от далі, наприклад, пуліцерський лауреат «Атомна епоха від Резерфорда до Гаррі Трумена». Ну, це моя спеціальність, я фізик-ядерник. Так, от цікаво. Але вона фантастично цікаво написана. Угу. От, тобто там іде і історія наукового пошуку від Резерфорда, від рентгена, розщеплення ядра, тобто це історія наукового пошуку. Паралельно історія тих людей, які робили цю науку, от, там від, знову ж таки від того самого рентгена, от, Резерфорда, Капіце. Так, перед історія бомби. До бомби. От, це люди, які робили, до Гаррі Трумена. Так. Там закінчується Труменом через те, що воднева бомба – це була ініціатива Трумена і Теллера. Цікавий угу. Такий мадяр. Так. От. Але там паралельно йде про те, яким чином угу. оця наука і оці люди були частиною суспільства. Угу.
І як там поїхали до Ейнштейна і умовили Ейнштейна підписати лист до президента США. Яким чином йшла боротьба за створення бомби, проти створення бомби? Які дискусії були в всьому цьому колективі, який цю бомбу створював? Про це є дуже хороший американський серіал «Манхеттен». Так. От. Тобто три таких начебто різних, але вони весь час між собою переплетені. І через це от Пулітцерівська премія, от вона вручається автору книжки, яка не може попасти в якусь вузьку категорію. Так, ширше. Це не біографія, це не історія науки. От, це і те, і те, і так, те. Так, це особливий феномен. І от воно, от цей синтез, і дає Пулітцерівську премію. Дуже цікаво, що ви берете не тільки західних авторів, ви також дивитесь ближче до того, що у нас тут відбувається, і мене привабив оцей розділ «Польсько-українська Атлантида», тобто інтелігенція Львова під час двох тоталітарних режимів, викликів, і, зокрема, ви дуже цікаво аналізуєте книгу Олі Гнатюк «Відвага і страх». Звичайно, всі в Україні знають, що це одна з кращих, мабуть, книг за ці 10 років. Чим вона привернула вашу увагу? Ну, якби по роботі, починаючи з середини 90-х років, я дуже часто бував в Івано-Франківську, в Ужгороді, в Львові. Західна Україна, так. І так далі. І я ще здавна цікавився от історією Львова не лише українського, а історією Львова єврейського, історією Львова польського. От, якщо, скажімо, є дещо про історію Львова єврейського, то мені не вдалося знайти якихось нормальних книжок про історію Львова польського. От. Хоча ми знаємо, наскільки саме ці три Львови були переплетені і до окупації саме університет львівський викладання було польською мовою. До окупації, до 40-го року університет Яна Казиміра був другим або третім, скоріше всього другий, краковський, львівський і варшавський в Польщі. А ще раніше, коли ще вільна була польська, Львів теж стояв вище вільне. Тобто це було польське місто. По відсоткам, то там 50% було поляків, 30% євреїв, там 18% українців і трохи там інших. От, тобто, і університет, і культура, медицина, кіно, тобто все, що аналізує Оля Гнатюк, воно, власне, було представлено. І воно якраз, що, чим ця книжка виграє дуже сильно, через те, що вона подає цю історію через життєписи людей, яких вона знала, через реальні історичні події. І тоді, що дуже важливо, вони всі нормально між собою взаємодіяли. От. Не було такого, що євреї живуть в гетто, не було такого, що українці живуть тільки в кварталі вулиці Руської. От. І так далі. Це була нормальна взаємодія. Так. Хтось там боровся за щось своє і так далі. Життя і життя, так. От. Це нормально. От, але от саме те, що вона знову ж таки інтегрально подає це. Цікаво, що ця книга отримала гран-прі не тільки у Львові, але і в Варшаві. Тобто польська, польське видання польською мовою також було дуже пошановано. І, власне, йдеться про Атлантиду, тобто те, що виходить з небуття, не пам'яті, і тепер не можна оминути, власне, цю тепер реальність. Тепер треба, щоб не можна було оминути. Поки що ми його значною мірою оминаємо. От, на жаль, через те, що від 1800
навіть не так, від 1772 року Російська імперія так не любить поляків і не любить все польське. Ну, розділи, особливо після повстання першого, повстання другого. Мало хто знає, що Київський університет був заснований суто для того, щоб закрити Вільнюський, так, і щоб в Києві поступали саме православні, а не якісь католики. Це не вийшло, але і далі Сталін програв війну з Тухачевським, вони програли війну Польщі в 20-му році, і через це Совєтський Союз стабільно не любить все польське. Через це після того, як окупація була спрямована саме в цьому напрямку. Після того, як друга окупація знову забрала Львів, після цього виселили поляків і постаралися стерти всю пам'ять про те, що там було польським. І до цього часу це залишається через те, що це період, дивіться, з 45 по 90, 44 по 90 рік стирання пам'яті, це більш ніж це два покоління. Ну, ми беремо участь в тому, щоб цей палімпсест прочитати і між рядками відкрити, відновити цю пам'ять. Дуже важливо робити це не тільки в парках Львова, ці пам'ятки, а і в Києві, і взагалі в широкому колі українського контексту. Так, так, так. Ну, от через це от ця книжка. Тут є ще кілька таких книжок. Розкажіть, будь ласка, от дуже мене зацікавила ця тема західні технології і радянська більшовицька влада, як вона їх використовувала. От я розумію, на цьому ви знаєтесь. Це не те, що я знаюсь. Я прочитав кілька книжок. І я попробував ці книжки дуже коротко резюмувати, так. Резюмувати, да, щоб людина, навіть якщо цю книжку не прочитає, а ці книжки ще не перекладені. Так. От, щоб вона принаймні знала, що такі книжки є. Це з одного боку, а з другого боку, щоб вона знала, про що там пишеться. Про міфи радянської індустріалізації. Це міфи радянської індустріалізації. Якби основний посил в Радянському Союзі був, що жовтнева революція створила такий творчий потенціал народу. Майже сама. От, що пройшло індустріалізація і так далі, і так далі. Насправді, що створила радянська революція, жовтнева революція, вона озброїла велику групу людей, яка називається ЧК. От, в різних там варіантах. Через Вичайка. Да. І все, що вони могли прийти з пістолетом і з винтівкою. І примусити робити. І, ні. І забрати гроші. Росія, Російська імперія до Першої світової війни і до революції жовтневої була дуже багатою країною. Дуже багатою країною. І технологічно досить просунутою. Були великі заводи. Так, вони були побудовані західними спеціалістами і так далі, але їх було багато. Все це забрали. Франція не визнавала Совєтський Союз до середини 30-х років. Чому? Через те, що французи вклали величезні гроші в індустріалізацію царської Росії. Їх пограбували фактично. І все забрали, все було націоналізовано. І радянський уряд категорично відмовився визнавати ці борги. Найбільший грабіж в історії, пограбування Росії більшовиками. Назва книги Шона Мікіна. Так. Ви аналізуєте, і це насправді вражає масштаби цього грабування. Масштаби абсолютні. Хто приймав участь в цьому? Це дуже багато говорять про те, що там церкву грабували якраз. Церкви грабували, але багато з того не взяли. Не було держави, яка б могла хоча б протестувати проти цього. Ну, тобто Франція могла б хоча б наполягати, щоб щось повернули. Франція наполягала, я ж вам кажу, Франція наполягала до середини 30-х років. Так. Британія, американці. Ні, там прорив вийшов, коли більшовики домовилися з німцями. Дві переможених нації, Росія програла війну внаслідок революції. Германія програла війну внаслідок теж революційних подій і так далі. Так.
От дві держави, які програли війну, між собою домовилися. Угу. Але у Германії на той момент нічого не було, у неї грошей не було, нуль. У Росії були колосальні запаси. І валюти, і дорогоцінностей, і цінні папери Державного банку і так далі. Все це забрали більшовики. На всі ці гроші в 20-х роках вони почали закупати, по-перше, верстати, технології і так далі. І саме більше вони почали закупати мізки. Так, тобто так. Наймали інженерів. Дуже багато працювало німців. Германія була в дуже поганому економічному стані, через це вони їхали сюди працювати. Угу. Дуже багато було американців. Так. Та ж сама причина. Ми почали бачити їх фотографії рецесія, на фоні всіх цих будов. Рецесія, там була будов. Рецесія, у них не було роботи. Так. А їм тут платили валютою. От Україна голодала, угу. Мільйони помирали, голодомор, зерно так. продавалося. Потрібна була валюта для оплати індустріалізації. Угу. От, Краматорський, знаменитий машинобудівний завод, один і другий, так. перший, спроєктований був американцями. Із трьох заводів, які стали працювати, в двох заводах директорами були американці. Після того, як Український... американці не захотіли Донбас. Працювати без так. валюти, ага. то там залишились німці. Німців працювало 3000 на Краматорському заводі. От, якщо ми візьмемо Харківський турбоатом, так. Це теж повністю американська вся технологія. Все там. Тобто це General Electric спроєктував і побудував. І перші роки вони повністю забезпечували роботу цього турбоатома. Цікаво. От, можете піти на сайт турбоатома Харкова. Все, що там написано, що в 32-му році, значить, після героїчної праці, так. був відкритий цей завод. Хто його проєктував, хто його будував, за які гроші? Цього немає нічого. Отже, це інша міф. Атлантида. Оце це дуже, дуже велика Атлантида, да. Ну, сподіваємось, що книги, про які ви нагадуєте нашим читачам і, власне, відкриваєте ці вікна, будуть привертати увагу. І це, власне, ну, майстерно демонструє, чому нонфікшн є важливим, є привабливим. І ми сподіваємось, що заохочення людей, які в той чи інший спосіб будуть брати участь в цьому гольфстрімі, скажімо, нонфікшена в Україні буде збільшуватись. Дякуємо. Ще дуже важливо, я хочу сказати, от, яким чином знайти варіанти, щоб розширити хоч трохи в поточних якихось періодичних виданнях, в газетах, на новинних сайтах, щоб там з'явилися оці розділи, розширити про книжки. Контекст, так. Тобто, щоб це не було там спеціалізовано, от як буквоїд там чи ще один. Так. От, але коли ти читаєш стрічку новин, щоб чи ще це стало щось... нормою кожного так. пристойного, серйозного видання, щоб був розділ, так. огляд книжок. Уже навіть уже є багато наших книжок. От, угу. Вони ще, звичайно, поступаються західним. Дуже багато перекладається. Ну, 20-й рейтинг книжка всеукраїнський продемонстрував, що книги є, зросла книги. Нова генерація просто так, серйозної так, авторів так. і видавців. Але і треба донести інформацію про ці книги. От. І це дуже важливо. Вважається, що саме читання нонфікшн спонукає до думання. Так. Не до фантазування, якщо ви читаєте фентезі. Так, це от, інша то, розвага. То так. Це, так. А це аналітика. Ви повинні самі аналізувати от, і так далі. І тоді ви не підете голосувати тільки через те, що там хтось розказує вам, як буде добре. От, і те буде дешево, і те буде красиво. От. Опір маніпуляції. А ви будете розуміти, що за тим, що говориться, нема нічого. Тому що ви будете знати, наприклад, що технологічний прорив, про який казав Совєтський Союз, так. весь час, мантра була така. Так. Не було в Совєтському Союзі технологічного прориву.
Совєтський Союз просто закупив цілі заводи, Харківський тракторний завод, повністю побудований американцями. Совєтський Союз бив себе в груди, що це завод, який буде випускати виключно трактори. От. Ну, трошки тракторів там теж робили. Ну, слухайте, я хочу сказати, що насправді для зростання оцього критичного мислення, для аналізу, саме цей тип літератури у нас пробиває собі дорогу. Він стає більш привабливим. Ми теж, видавництво «Дух і літера», власне, надає пріоритет і оригінальним авторам, і перекладу такого самого типу літератури у всьому обсязі гуманітарних наук, від історії, економіки до філософії, соціології. І я вважаю, що впровадження цього, укорінення на нашому ґрунті, це насправді фактор просто громадської свободи. І я вам вдячний за вашу. Це фактор, який буде сприяти становленню громадянського суспільства, якого у нас до цього часу ще нема. От. А його треба якось от, чимось його підживлювати. Оце те, що буде підживлювати те громадянське суспільство, яке має народитися. Сподіваємось, що читачі цих книжок, вони власне є. Знаєте, це Бенедикт Андерсон казав, що таке нація – це плем'я, яке читає книги. Наше плем'я читає серйозні книги, про які ви нам розповідаєте. Дуже дякую за цю розмову, пане Володимире. Дякую, що запросили.